Сумщина тримає кордон, потерпає від постійних обстрілів ворога, але не здається і постійно акумулює всі зусилля, щоб захистити громади і критичну інфраструктуру. Всім, хто готовий в цьому допомагати, велика шана і подяка, каже очільник області Володимир Артюх. Сумська військова адміністрація завжди готова співпрацювати і зробити консолідацію зусиль щодо створення таких умов, щоб у нас були захищені наші населені пункти, наші громади. І ми дуже вам дякуємо за ту участь в захисті нашого населення. Серед постійних партнерів Сумщини – благодійний фонд «Разом для України». Черговий візит не з порожніми руками. Ми розуміємо, що закрите небо – це зараз є нагальне питання. Тому ці комплекси, які ми передаємо, вони безпосередньо складаються з декількох елементів. Це прожектори, які дозволяють виявити об'єкти в небі. Це пауерстанції буревії, які дозволяють підтримувати, ну, заряджати їх. Це комунікаційні комплекси, планшети з картами пам'яті. Тобто це такий комплект, який дозволяє групі ефективно працювати. І ми хочемо сказати про те, що ми розуміємо, що 5 комплексів, безумовно, недостатньо. Їх потрібно значно більше. Тому ми хочемо попросити вас і оголосити про те, що ми відкриваємо такий збір, орієнтуємося на 5 мільйонів. Це дозволить забезпечити 18 таких комплексів. 12 з них будуть такої самої комплектації, 6 з них будуть доукомплектовані додатковим обладнанням. Це дозволить значно зменшити ризики руйнувань. І маємо надію, що скоро повернемося до мирного, спокійного життя, і все це обладнання, воно буде непотрібне, і будемо займатися вже там якимись освітніми, культурними проектами. Але наразі розуміємо, що не захистивши небо, ми не можемо переходити до там відбудови, до там реконструкції і так далі. Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх підписує меморандум про співпрацю з благодійною організацією і далі буде. Дякуємо фонду «Разом» за те, що вони оголошують збір на своїх ресурсах, і ми під їх патронатом будемо збирати кошти на захисників, на захист Сумщини. І ми домовились вже з фондом, що як тільки ми зберемо суму 5 мільйонів, ми разом з військовою адміністрацією, разом з камбригами будемо сідати і розуміти, на що ми використовуємо. Тобто ми зараз ставимо за мету суму і збори, і ми розуміємо, що це захист критичної інфраструктури, захист населення. Ми зробимо цей збір, і по завершенню ми визначимо, на що підуть ці кошти. Співпраці з військовою адміністрацією, разом зберемо певну суму і будемо допомагати нашим захисникам неба. Запілля працює, воїни напоготові. Сумщина тримається. Так було, так є і так буде.